Систему прикордонної розвідки слід постійно удосконалювати. Наголосив на цьому секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов, вітаючи розвідників Держприкордонслужби із 15-ю річницею з дня створення спеціалізованого управління. Глава РНБО високо оцінив діяльність розвідників на кордоні, зауваживши, що у 2014 році вони одні з небагатьох силових структур, хто не перейшов на бік агресора. За короткий час співробітники управління розгорнули дієву агентуру, змогли здобути значний обсяг корисної розвідувальної інформації.